Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами у студії Марія Котенко. Більше 400 школярів беруть участь сьогодні у щорічних навчально-польових зборах, які проходять на полігоні в Білій. Організували захід управління освіти і науки Тернопільської міськради та обласної державної адміністрації. Сьогодні на полігоні стріляють 11-класники з 20 шкіл обласного центру та курсанти Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою, які знаходяться у Збаражі. Згідно програми вивчення предмету «Захист вітчизни», в кінці проводяться навчально-польові збори. І в розділі «Вогнева підготовка» передбачено виконання бойових стріль з автомата Калашника учнями 11 класів. Сьогодні головне питання – це дати зрозуміти, що таке бойова стрільба, відчути автомат, відчути постріл і запах пороху. У нас сьогодні підготовлені навчальні місця, це інструктор по техніці безпеці, це розбирання, складання автомата Калашникова і виконання безпосередньо бойової стрільби. Навчально-польові збори триватимуть 4 дні. Участь у них візьмуть 1500 школярів з Тернопільського, Зборівського, Монастирського, Кременецького, Лановецького, Козівського, Теребовлянського, Шумського, Підволочиського, Збаразького районів та міста Тернополя, повідомила штаб-сержант відділення бойової підготовки артилерійської військової частини А-3215 Оксана Стецько. 13 учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь» шеф-повар Аліна Коченко навчала, як дешево приготувати страву вдома. Також розповіла пенсіонерам про корисне і здорове харчування. Детальніше у сюжеті. Шеф-кухар Аліна Коченко розповідає учасникам «Єднання поколінь», як готувати комплексну страву боул та про здорове харчування. Багато хто зараз цікавиться корисним харчуванням, і тому було придумано такий набір корисних інгредієнтів для нашого організму, який потрібен нам для того, щоб їсти завжди щось натуральне, отримувати від цього енергію. Вага однієї порції комплексної страви боул – 400 грамів. У закладах харчування вона вартує 90 гривень, якщо її готувати вдома, вона коштуватиме 40-50 гривень. Приготування страви займає до години часу. Які інгредієнти входять у боул, розповіла шеф-кухар Аліна Коченко. Це йде комплексна страва, в якій поєднуються всі необхідні для нашого організму речовини – це білки, жири, вуглеводи, корисні жири. І вони збагачують наш організм якоюсь силою та енергією. В дану страву в нашому варіанті входило листя салату рукола, потім помідор чері, оброблений сувідований буряк, грильована курка, грильовані гриби та крупа кускус і грецькі горіхи. Багато запитували, чи використовуємо. Ми питалися поради, хотіли порівняти, як вони то роблять вдома. 67-річна Христина Касіян відвідує соціальну ініціативу «Єднання поколінь» 3 роки. Жінка раніше займалась підприємницькою діяльністю. Зараз її пенсія – 1618 гривень. Каже, відвідує заклади харчування рідко. Отого я і прийшла, щоб поцікавитися, що, чим це можна зробити різноманітну їжу, що можна було зробити з такі копійки, як то кажуть наші. Тому що зараз дуже важко тим пенсіонерам нам виживати. Христина Касіян запропонувала їй свою страву. Курочку вберу, мариную і обжарюю в муку і потім на вогоні так курочку готую з картоплею в духовці. Так і коштує десь до 100 гривень, тому що курка теж тепер дорога. Тернополянці Лідії Закамарок, 69 років, прийшла дізнатися, як готувати її з користю для здоров'я. Було дуже все смачно. Особливо вітаю те, що багато овочів присутні, салат, рукола, бурячок, то все дуже корисне для організму. Вдома трошки лінуєшся, часом не дбаєш за те. Якось переважно більше кашами, супами, борщами харчуємося. Та тепер навіть один борщ буде коштувати 80 гривень. Учасників заходу пригостили безкоштовним сніданком. З початку року у нас учасники соціальної ініціативи прослухали серію семінарів, лекцій по здоровому харчуванню, по екологічних напрямках, по продуктах, як перевірити, як готувати, скажімо. А тут вони вже можуть свої знання закріпити практично. Зустріч тривала 2 години. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини.
Соціальна ініціатива «Єднання поколінь», заснована 2 жовтня 2017 року, нараховує сотню учасників, створена для підтримки людей похилого віку, повідомила координатор Ольга Гордієнко. У ці хвилини в Жидачківському районному суді на Львівщині триває судове засідання у кримінальній справі про смерть 12-річного тернополянина Романа Кулака. Позов до суду подали батьки загиблого хлопчика Кулак Володимир та Кулак Наталія проти лікарів Чущак Ганни і Михайлюка Юрія. У позові йдеться про неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником відповідно до частини 2 статті 140 Кримінального кодексу. За словами батька Романа Кулака Володимира, 20 червня 2017 року хлопчик скаржився на біль у животі. Тоді його привезли до Жидачківської районної лікарні, де дитину лікував Юрій Михайлюк. Медики Жидачківської районної лікарні діагностували в хлопчика отруєння і тепловий удар. 21 червня Романа перевезли до Львівської обласної дитячої лікарні «Охматит». Там лікарі діагностували у нього заворот тонкого кишечника, провели 2 операції, але хлопчика не врятували. 27 червня Роман Кулак помер. 7 грудня 2017 року клінічно-експертна комісія Міністерства охорони здоров'я України підтвердила, що дії 4 медиків, інфекціоніста, педіатра і 2 хірургів – Жидачківської районної лікарні спричинили смерть 12-річного Романа, розповів Володимир Кулак. Перше засідання щодо розгляду кримінальної справи про смерть 12-річного тернополянина Романа Кулака у Жидачківському районному суді на Львівщині мало відбутися 28 березня. На нього адвокати підозрюваних не з'явились. Суд перенесли на 4 квітня, проте адвокати знову не з'явились. Про це розповів батько хлопчика Володимир Кулак. 4 січня цього року за рішенням Галицького районного суду Юрія Михайлюка відсторонили від роботи. 14 січня апеляційний суд Львова це рішення скасував. І лікар знову почав працювати. І до новин спорту. 2 чвертьфінальна гра за вихід у півфінал чемпіонату України з футболу серед студентів відбудеться сьогодні на Тернопільському міському стадіоні. Тернопіль-педуніверситет прийматиме команду Сумського державного університету. Матч-відповідь розпочнеться о 15-й годині. Тернополяни у першому чвертьфінальному поєдинку 7 травня на виїзді перемогли сумську команду з рахунком 1-3. Зазначу, сумчани у чвертьфінал турніру вийшли з 3-го місця групи Б. Конференції «Центр» у 8 матчах групового турніру підопічні Сергія Пєсоцького здобули 3 перемоги і 3 поєдинки завершили у нічию. Команда «Тернопіль-педуніверситет» виграли конференцію «Захід». При цьому тернопільські педагоги не програли жодного матчу групового турніру. В їх активі 6 перемог і 4 нічиї у 10 поєдинках. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області Тернополю хмарно, ввечері дощ. Вітер північно-східний від 4 до 6 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 9 до 16 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Це всі новини випуску. Дивіться більше о 17-й годині та слідкуйте за оновленнями на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». У студії працювала Марія Котенко. На все добре.